Міні-пересувна лікарня на колесах на ім'я Анна вдруге прибула в Закарпаття. Евакуаційний автобус наші медики зустрічали в Ужгороді. Львівські медики екстренки доправили трьох важкопоранених бійців на лікування. На даному транспортному засобі я вже працюю більше півроку. То є перший евакуаційний автобус, який був переданий нам Європейською унією, перероблений під судку, реанімаційна машина. Певно, що так, що треба мати навики, відчувати машину. Ми проходили навчання в місті Жешу, Польща. Саме конструктор, який зробив цю машину, кожну машину він нам передавав, і він нас обучав їздити на машині. Всі нюанси тої машини, як правильно робити, як ліфт працює, як загружати-вигружати пацієнтів. Подібних спецавтобусів в Україні курсує 5. Їх передали як гуманітарну допомогу з Європи. А вже тут медики дали усім імена. Його звати Анна, на честь Анни Ярославни, доньки Ярослава Мудрого. Це вона стала родоначальницею у Скандинавії і поширила кров Рюриків на скандинавський регіон. Всі автобуси носять жіночі імена, це за давньою скандинавською традицією називати свої бойові кораблі жіночими іменами. Мета – безпечна евакуація поранених. Анна, зокрема, транспортує важкохворих до Польщі та в Закарпаття. Для того, щоб вони продовжували лікування у більш безпечних умовах, тут, на Закарпатті, це вже друга наша евакуація. Перевозимо ми в основному важких поранених. Автобус наш працює як реанімаційне відділення на колесах, де ми можемо надати повний об'єм допомоги нашим пацієнтам та забезпечити їхній стабільний стан впродовж цього транспортування. Ми їдемо автобусом із супроводі спецтранспорту. Це займає від 3,5 до 4 годин, в залежності від завантаженості трафіку на дорогах. На 5 ліжок. 2 ліжка розраховані на критичних пацієнтів, де ми можемо працювати із механічною вентиляцією, моніторувати пацієнтів, підтримувати всі їхні життєві показники. Інші 3 для легших пацієнтів. Нагадаємо, перший спецрейс Анни був наприкінці січня. Загалом вже 6 поранених евакуаційний автобус доправив на лікування і реабілітацію у Закарпаття.